Не секрет, що успішний розвиток будь-якої громади залежить від якісного стану доріг. І в Балтській об'єднаній громаді стану доріг, їх ремонту та будівництву приділяється надзвичайно велика увага. І ці дороги будуються не лише в центрі міста, а й в таких віддалених районах міста, як вулиця Плотницька. Два роки тому тут розпочали будівництво за рахунок державного кошту. І ось сьогодні ми бачимо, що будівництво вулиці Плотницької завершується. Не дарма кажуть, що хто стукає, тому й відкривають. І завдяки проектам, які були складені Балтською об'єднаною громадою і відправлені в Міністерство регіонального розвитку, кошти в цьому році були виділені на завершення будівництва вулиці Плотницької. Ми в минулих роках підготовили ряд важливих інфраструктурних проєктів, в тому числі і проєкти щодо капітального ремонту дорожнього покриття. Це біля 40 проєктів було таких підготовлено. Заявки на фінансування були подані до Міністерства регіонального розвитку, це кошти державного бюджету. Це одна із вулиць, з якої розпочаті роботи влітку, це вулиця Плотницька. На черзі одразу ж, завтра, післязавтра, будуть розпочаті роботи по вулиці Володимирській і провулку Володимирському, по вулицям Матросова-Чернишевського. Також ми сподіваємося, що в продовженні вулиці Плотницької йде вулиця Калініна, на яку також відправлена заявка на фінансування. Є велика надія, що кошти в цьому році також надійдуть. Одне із магістральних напрямків цього мікрорайону буде в досить неплохому стані. Проводили ми капітальний ремонт на вулиці Плотницькій. Та таку проводили роботу, як зняття поверхні, вивезення бруду, завезення матеріалу щебневої поверхні та укладання асфальтобетону. Залучалися грейдер, асфальтовикладчик, катки, ну і, звісно, бригада, яка підтримує всю цю роботу. Як іде робота? Чи вкладаєтесь ви в терміни? Звісно, вкладаємося. Терміни короткі, роботи мало. І хоч за словами головного інженера терміни короткі і вартість одного метру квадратного дороги залишилась за цінами 2016 року 540 гривень за метр квадратний, прокладання асфальтового покриття проходить за всіма вимогами дорожнього будівництва. Задоволені будівельники не лише умовами праці, а й гарним відношенням мешканців вулиці до їх роботи. Люди зичливі, тепло на цій вулиці прийняли, все хорошо, погода нам дозволила, без перешкод закінчимо об'єкт. Не менш задоволені і жителі мікрорайону. Звісно, задоволені. Є асфальт, одна вулиця, друга вулиця, третя вулиця, це вже хорошо. Прокладається, ну, слава Богу, меру нашому трошки спасіба. Ні на хвилину не припиняється рух автолюбителів новою дорогою, які із радістю відзначають важливість будівництва інфраструктурного об'єкту. Ну, як своєчасно. Спасибо всім, хто організував це. Дай Бог, щоб ми й далі такими темпами продовжували таку роботу. Дуже важливо, що після створення об'єднаної територіальної громади Балтської, такого роду роботи ведуться не тільки в центрі міста, ну і по окраїнам, по таким от вулицям, куди взагалі давно ніхто не заглядав в плані ремонту. За це огромне спасибо руководству, всім, хто к этому приложив руку. Спасибо нашим державі нашій, скажімо так, тому що ці гроші виділило правительство, це гроші уряду. Огромне спасибо. І в перспективі дорога йде далі по Введенській. Я думаю, що цей мікрорайон оживе немножко. Не лише мікрорайон вулиці Плотницької отримав нові перспективи на комфортне життя та розвиток. Дорожнім господарством Балтської громади станом на серпень 2018 року вже проведено ряд ремонтних та будівельних робіт. Майже завершився ямковий ремонт по місту, і ямковий ремонт по селам Білене і Андріяшівка. Це ті села, які заклали кошти на проведення ямкового ремонту асфальтного покриття. Також завершився поточний ремонт піщано-щебневої сумішу також по місту Балта і в селах
Білене, Переліта, Гольма, Бензарі, Андріяшевка. Залишились ті села, в яких досить невеликі суми на ремонт доріг, яких вистачить місцями на підсипку та на грейдерування. Користуючись нагодою, хотілося б сказати слова вдячності небайдужим підприємцям, які спільними зусиллями там десь приймала участь наша комунальна техніка, десь підприємці надавали спонсорську допомогу на придбання асфальту, асфальтобетонної суміші, і ми змогли, скажімо так, своїми силами, спільними зусиллями провести ямковий ремонт дороги Балта-Білене. Вчора близько 10-й годині вечора він був завершений. Це дорога, яку обслуговує Служба автомобільних доріг України. Ми сподівалися, що буде фінансування в цьому році на цей напрямку, але переваги сьогодні даються дорогам міжнародного та державного значення. На такі місцеві дороги кошти надходять, як правило, досить невеликі. Тому ще раз слова вдячності всім підприємцям, які погодилися і прислухалися до міського голови, і підставили своє плече, і спільними зусиллями нам вдалося провести ямковий ремонт досить важливого напрямку Балтській громаді, це від Балти до села Білене. Також вулиця Пушкінська, це стара дорога на Подільськ, також вона в обслуговуванні Служби автомобільних доріг України, але вона була в досить плохому стані. Ми з допомогою також місцевих фермерів, сільгоспвиробників, підприємців вдалося підсипати її, щоб в такий літній період, в період уборки врожаю, можна було відвести вантажний потік транспорту з центру міста по об'їзній дорозі. Як бачимо, зроблено вже немало, в тому числі і вулиця Плотницька. Ще декілька метрів і будівництво дороги по вулиці Плотницькій буде вже остаточно завершено. Нагадаємо, що розпочато її будівництво було 2 роки тому. А продовженням вулиці Плотницької є вулиця Калініна, яка за проектом буде ремонтуватися зразу ж за вулицею Плотницькою. Тож зустрінемось на дорозі. З вами були Балінформкомпанія, Лідія Міщук і Юрій Балагула.